За лаштунками війни Дніпровський театр «Віримо» змінив профіль діяльності. Замість сцени – волонтерство. Від початку російської навали актори шматують старі костюми, клапті віддають на маскувальні сітки. Залишки арматури від декорацій перетворюють на оборонних їжаків, а ще записують дитячі аудіотвори. Про акторів, які зійшли зі сцени і допомагають фронту. Наша Анастасія Вільхова далі. Я сьогодні на роботі знищую стратегічні запаси тряпок, які у нас залишилися від різних вистав, просто в нашій костюмерні у підвалі. Художній керівник театру «Віримо» Володимир Петренко шматує тканину на клаптики. Каже, то гарна сировина для виготовлення маскувальних сіток для української армії. Це ж ті речі, які не стоять на балансі у театрі. Це костюми з діючих вистав всі цілі, ми їх не трогаємо, ми будемо їх грати скоро, я сподіваюся. А це ті залишки, які люди від'їжджаючи приносили, давали. Та не всі речі підходять. Головні вимоги до тканини – натуральні кольори, ну, звичайно, що з перевагою темнішого. От, не ті, які блищать на світлі. Залишки сталевих декорацій йдуть на виготовлення протиокупанських їжаків. Актор Володимир Косоног ділиться. Тільки-но почув, що до тероборони потрібні прути та арматура, усі залишки сталевих декорацій відвіз туди. Та цього йому замало. Вирішив допомогти і власноруч. Одна з моїх перших професій – це електросварщик, до того, як я став актером, отримав образування актерське. Я вирішив теж вспомнити цю професію і просто з великого об'єму туди відвезли, а тут поставалися от такі, видите, от, ну, такі маленькі куски, которые, з яких, ну, теж ми робили декорації коли-то, і обрізки не вибрасували, і з них я вирішив робити от такі теж їжі. Їжаки захищатимуть кордони області. Тим часом театрали допомагають і словом, записують аудіокнижки. Вона мене просто до мене звикла. Вона мене любить і тому не хоче. Павлушко. Зараз записують одну із історій Всеволода Нестайка із роману «Тероодор із Васюківки». Мені здається, вона може якось... не як і на якусь хвилину, дві, три, десять, заставити нас згадати, що є мирний час, що все-таки є можливість бути людиною, пам'ятати про щось світле, добре, дитяче. Три дні копіткої роботи і перша частина практично на 12 хвилин є. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки. Спинилися. Цей кусочок, який ми там спробували вже записати. Бігла навколо Калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коровичі прокльони. В Калабаню лізти вона не хотіла, а те, чи все на музики. Ні, ні. Ні. От ми ж запригнули туди і вже музики не треба. Та, наголошують, це тільки частина роботи. Досконалити історію планують не тільки музикою, а й картинками, які малюють самі. Аудіокнижки можна буде слухати в телеграм-каналі театру «Віримо». Мирного неба та перемоги вам бажають. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».